Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, 20 червня Свята Церква розпочинає Петровий піст, який ще також називаємо в народі Петрівкою. Це є один із чотирьох постів церковного року, тривалість якого залежить від великодніх свят. Якщо Великодень раніше у році, то піст довший, якщо пізніше, то трішки коротший. Святий Лев Великий в 461 році говорив: після праздника П'ятидесятниці піст особливо необхідний, щоб його подвигом очистити наші думки і стати гідними отримати дари Святого Духа. Тому пам'ятаємо, що час посту – це час не тільки для стримання від їжі, але час особливого посиленої молитви, час роблення добрих і правильних справ. У четвер по неділі всіх святих у церковному календарі Українська греко-католицька церква має свято торжественного поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Пресвяту Євхаристію установив сам Ісус Христос на тайній вечері з апостолами, щоб по всі часи приносилося це в церкві святим свята безкровна жертва на згадку Його кровної жертви на Христі. Таїнство Пресвятої Євхаристії здійснюється на святій літургії, яка є осердям духовного життя християнської церкви. Святі отці першого тисячоліття, як східної, так і західних церков, закликали вірних до участі і навіть щоденній участі у святій літургії. Перші християни настільки любили і цінували божественну літургію і святе причастя, що найбільшою карою для них було відлучення від участі у богослужіннях. Вселенська церква у 13 столітті установила праздник на честь Пресвятої Євхаристії, насамперед, щоб протидіяти єресям, які перечили правдивому присутності Ісуса Христа під видами хліба і вина. Святих апостолів Вартоломея і Варнави. Згідно з переданням, Вартоломей разом з апостолом Филипом проповідували Христову віру у Сирії і в Малій Азії. Також існують свідчення про місійну діяльність святого апостола Вартоломея в Індії, де він за переказами переклав Євангелія від Матея, через що навернув багато місцевих людей. Апостол Вартоломей та Филип були схоплені та розп'яті, а Йосиф, учень апостола Вартоломея, якого згодом прозвали Варнавою, за його доброту, ставши свідком їхнього мучеництва, продав усе своє майно і став великим проповідником і місіонером.